вечір, студія. Добрий вечір, ведющий. Сьогодні я хочу поговорити про таку педальку, як Digitech Drop. Ця педаль може бути цікава насамперед тому, хто має одну гітару, а грати хоче не в одному строю, або кому просто впадло переналаштовувати гітару в інший стрій. В ній передбачено пониження строю до 7 полутонів, також є режим пониження в октаву і є щось типу октавера. Тож що сьогодні по плану? А по плану сьогодні в мене буде роздвоєння особистості. Какое дур! Одного в мене є 7-струн, який налаштований в дроп А, а в другого в мене є тільки 6-струн, але мені теж хочеться пограти в дроп А. І тому я взяв собі педальку дроп. Для тестів цієї педальки я буду використовувати одну і ту саму гітару, це ось ця 7-струнна штука, з тими самими звучками, той самий підсилювач, щоб був якби максимально справедливий тест. Понижати я буду на 5 напівтонів з дроп D до дроп А. Я зіграю по два варіанти рифа. Один варіант на 7-й струні, другий варіант на 6-й струні з пониженням. Да, я знаю, що 6-та струна потонша і мензура поменше, ну, але камон. І почнемо з маленького сліпого теста. Даю вам два варіанти одного рифа. Один записаний на 7-й струні, другий на 6-й з дропом. Вгадайте, де що. А тепер поставте на паузу і напишіть в коменти, де 7-струн. А тепер відповідь. Як на мене, в неї доволі непогано виходить понижати строй. Точно краще, ніж в мене в процесорі це зроблено. Звичайно, є якісь відмінності в звуці між 6-струнним і 7-струнним. Може то якраз через товщину струни чи через мензуру, а може якісь артефакти педалі. Але відмінності чуть, і цього нікуди не дінешся. Хоча тюнер показує, що стрій понижається ідеально прямо до цента. Взагалі, по своєму досвіду використання цієї педальки можу сказати, що найкраще вона себе показує, якщо понижати стрій до 2-3 тонів вниз. Тоді кількість звукових артефактів і втрата динаміки мінімальна. Ну, можна і більше, хоч і до 7, скільки вона може, якщо вас влаштовує результат того, як воно звучить. Ну, ось такий вийшов тест. А чи потрібна вам ця педаль, вирішуйте самі. Пока! Ну і говно, блядь.